11 січня є найбільш ввічливим днем року. В усьому світі відзначається Всесвітній день «Дякую». Цього дня бажано подякувати усім близьким та рідним, тим, хто є поруч із вами та тим, хто вам небайдужий. Нас з дитинства вчать говорити чарівне слово «дякую». Воно виражає зичливість та повагу. А тому це слово вирішили вшанувати та запровадили на честь свята. Всесвітній день «Дякую» відзначають 11 січня за ініціативою ООН та ЮНЕСКО. Запровадили таку дату, аби нагадати людям про гарні манери та спонукати висловлювати вдячність. Дуже часто в нас в душі з'являється подяка коли. Коли ми щось втрачаємо, а тоді раптом воно до нас повертається. Наприклад, вчора людина була хвора, а наступного дня вона стає здоровою, вона думає, дякую тобі, Боже, як це добре бути здоровим, яке це щастя, що ми маємо можливість тішитися оце своїм здоров'ям. І тому треба бути вдячним. Дякувати Богові за те, що ми є у цьому світі, за те, що маємо те, що маємо. Дякувати одне одному, тому що якщо ми цього не робимо, це є ознакою егоїзму. Відомо, що слово «спасибі» народилося в 14 столітті, з часто вимовного словосполучення «спаси Бог». Етимологи вважають, що за часів язичництва в побуті наших предків слова подяки звучали як «дякую» або «подякую». З дитинства ми навчаємо своїх дітей дякувати. Це правильно. Тому що якщо ми дякуємо, це означає, що ми осягаємо, ми розуміємо, що ця людина зробила для нас добро. Але чому дуже мало ми дякуємо? Ну, це є ознака нашого людського егоїзму. Ми вважаємо, що всі нам всім зобов'язані, ми дуже часто думаємо, що в нас мало грошей, в нас мало якогось комфорту, але от ми не дуже часто, як би сказати, в нас бракує цієї філософії життя. А філософія життя – це значить подивитися, так знаєте, на життя зверху, по-філософськи спокійно, з таким роздумом, що все це рано чи пізно мине, всі оці якісь такі суетні проблеми, а залишиться з нами, що любов, вдячність, доброта. І тому треба про це пам'ятати. І от справді, знаєте, ми всі хочемо, щоб нас любили, щоб нам дякували, але чи це хтось робить, нас повинно мало обходити. Ми маємо турбуватися про те, щоб ми любили і щоб ми дякували. І тоді, коли от ми змінимо своє ставлення до інших людей, тоді, відповідно, і світ зміниться довкола нас. І тому дякуємо одне одному. Психологи кажуть, що слово «дякую» дійсно чарівне, здатне творити дива. Крім того, слова вдячності здатні змінити наше життя на краще, бо вони налаштовують на позитив та покращують взаємовідносини. Ми кожного дня один одному говоримо «дякую», тому важливо пам'ятати, що справжня вдячність – це лише та, що йде від чистого серця.